Дніпряни згуртовуються через знайомих та у соцмережах, приходять до вільних просторів та прагнуть бути корисними. Жінки зазвичай плетуть маскувальні сітки. На початку сортують та розрізають тканину. В цьому секторі свої організаційні навички проявила митний брокер Анна Щанкіна. Сюди ти приходиш, якщо чесно, навіть відвлікаєшся. Ти не помічаєш, що вокруг стільки всього відбувається, тому що люди дарять своє тепло, люди дуже, прекрасне слово, доброзичливі, люди приносять все, що у них є. Пенсіонерка пані Ганна не хоче лишатись осторонь подій в країні. Каже, хоче бути корисною ЗСУ. Хоч чим-то, може бути, вийде прикрити їх, так сказати. Вот немножко. Ну что, слава Украине, чтобы наши воины не болели, были здоровы, справились. Точно справимся, Украина никогда не сдастся. Ніні Василівні вже 81 рік. Має велику сім'ю, онуків та праонуків. Родина звільнила її від побутових турбот та делегувала на волонтерський простір. Прийшла підтримати нашу армію, підтримати тих хлопців, що там воюють за нас. Волонтеркам не вистачає тканин, тож вони завжди раді допомозі, що надходить від людей. Мають єдине прохання – не приносити будь-що, а тільки правильні матеріали. Піджаки, пальто, мабуть, не треба тяжело і якби ні к чому. Все таке темне, якісь ткані, підкладочні ткані, дуже легко рвати, різати. У волонтерському просторі під назвою «Арт-територія» кожному шукають діяльність за фахом або максимально наближену до його професійних здібностей. Ірина Коваленко – медичний представник. Спочатку плела сітки, згодом організувала медичний пункт. Понеділка, п'ятого дня, я вже тут працюю і залучаю тут своїх подруг, які теж працюють лікарями чи медичними працівниками. Коли приходять заявки від волонтерів на потреби, ми формуємо знову ці заявки і віддаємо. Мирні жителі повсякчас прагнуть бути корисними. Приносять допомогу, пропонують нові ідеї для волонтерства. Творчий простір перетворився на оборонний майданчик. Тут не тільки плетуть сітки, а ще й зварюють шипи та роблять справжні буржуйки. Дуже зручні. Вони такі остренькі, бачите? І вони, як їх не кинеш, вони стануть все одно дуже буржуйчка. Да? Вона така нескладна. У нас знайшовся матеріал для цього, у нас є умілі руки, у нас є прилади, щоб це робити. Навіть люди приходять, кажуть, у мене є болгарка, що вам допомогти, я поріжу, принесу. Зробити свій внесок у перемогу, долучитись до роботи арт-території можна через соцмережі – Інстаграм та Фейсбук. Разом ми сильніші. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу.